Антін. Розвиток залізничного вокзалу в нашому місті. Оскільки долина має величезний туристичний потенціал, вокзал повинен бути комфортним для гостей нашого міста. І зараз, коли ми маємо пряме сполучення з Києвом, з'явились деякі проблеми, які необхідно вирішити. Як ви знаєте, в долині тільки одна платформа для пасажирів, вона дуже коротка. Тому «Укрзалізниця» продає квитки зі станції долини тільки у 5 вагонів. Тоді, як довжина поїзда 12-18. Якщо є запитання, давайте, Наталя, запишіть, щоб ми підготували звернення до «Укрзалізниці» щодо там збільшення. Якщо це можливо. Мені зараз важко сказати, чи можливо продовжити платформу у дві сторони, але ну, правильно, та якби зауважив. Ну, Комінгосп не буде це робити, зрозуміло, це ні не наш об'єкт, ні не наша територія, ні ми не зможемо виділити кошти на це. Але звернутися до «Укрзалізниці», в принципі, ну, це можливо. Дякую, Антін. Наступне, Антін. Розпочати процедуру створення сервісного центру МВС у місті Долина. В нашій області діє 5 сервісних центрів, в Київській Коломиї зняти на двірні Калуші. Найближчі в Калуші. Працює на межі своїх можливостей, постійні черги, маленькі приміщення, яке не розраховано на таку кількість людей. Сервісом в цьому сервісному центрі не пахне, тим більше громада з населенням, з меншим населенням нашої області мають власні сервісні центри. Сняти надвірно даний сервіс не тільки сприятиме більш комфортному обслуговуванню жителів МВС. Попрацюємо над тим, дякую. Ольга. Повернути історичну назву в минулому головній площі міста Долина – площа Ринок. Площа, де все розташований меморіальний комплекс Другої світової війни. Меморіал розчистити, останки можна перенести на військовий цинк позаду Дому природи. Так, це питання щодо історичної частини міста. У нас є та якби ескіз намальований відділом містобудування архітектури щодо реконструкції тої площі і знесення того пам'ятника радянської доби і облаштування на тому місці чогось іншого. Щодо відновлення назви, я думаю, у нас є топонімічна комісія. І відповідно ця топонімічна комісія може винести на обговорення, провести громадські слухання там прямо на площі. Я думаю, люди підтримують. Так, щодо ідеї розміщення на цій площі пам'ятного знаку нашим захисникам, вважаю недоцільним, оскільки наші воїни заслуговують на більш почесне місце в центрі сучасного міста нової забудови. Зараз не бракує. Тим більше, що в нас з'явилися вулиці наших захисників, де прописувався такий пам'ятний знак. Розчищена ділянка між гімназією інтернатом. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякую! Пані Ольга, що стосується там пам'ятника українським воїнам, ну чому буде недоречно? Якраз і дуже доречно в історичній частині міста. Про це ми говорили ще із покійним Тарасом Лавровим, директором художньої школи. Ми в суботу поховали його останки. Але перед війною він приходив до міського голови, і ми про це з ним говорили. Я думаю, що вартує там зробити. Принаймні, навіть пам'ять про Тараса. Що стосується тут, в новій частині міста, в центрі, в міського голови є пропозиція встановлення такого пам'ятника. Це, напевно, буде після війни. Ми оголосимо конкурс обов'язково на такий пам'ятник, на такий меморіал. Я би хотів, би він стояв отут, біля Білого Дому, на проспекті Незалежності, для того, щоб всі його бачили. І чиновники, які будуть сюди ходити кожен день на роботу. І люди, які будуть ходити по цій пішохідній зоні, і ті, які будуть їхати по проспекту Незалежності, я вважаю, що це одне з найкращих місць. Ми винесемо це питання на розгляд і містобудівної ради, і виконкому. Я переконаний, що вони підтримають. Надія, доброго дня. В
Центральний вхід в парк. На озеро неможливо перейти дорогу. Що з бутлями? Що без бутель? Розмітки немає. Пішохідні деякі водії паркуються на пішоході. І ще не пропускають людей, бо вони на дорозі. І головні, там потрібно зробити перехід з бруківки, як на вулиці Рошешко, на Монострівці, біля входу в парк. І зауваження, дякую, врахуємо. А зараз, я думаю, можна там нанести розмітку, щоб видно було. І щодо парковки, звернемо увагу нашої інспекції. Люди, які порушують правила, повинні нести за це відповідальність. Гринюк Іван Олексійович, село Мала Туря, внаслідок прориву трубопроводу відсутнє водопостачання з 24 жовтня. Прошу вирішити. Звернутися терміново у водоканал. Якщо ще не перемонтували, то обов'язково треба перемонтувати. Проконтролювати, щоб бригада поїхала і ремонт був проведений. Володимир, доброго дня. Де можна зробити перепустку на комендантську годину? Я таксую, мені потрібна перепустка. В районній комендатурі в Калуші. Олександр, коли вже поставити сирену біля екомаркету АТБ? Там хіба не чут? Де мене запитання? Сенсу окремо там сирену ставити я не бачу. Але скажу інше. Значить, Віктору Васильовичу, профільному заступнику, який відповідає у нас за надзвичайні ситуації, доручено розробити і подати відповідну програму щодо системи оповіщення для громади. На жаль, її такої ніколи не було. Колись в районі адміністрації щось подібне було. Воно працювало по тих проводах старих, коли там були радіо, називали в народі колгоспниками. Після того мало що там зроблено було, тільки занепадало і пропадало все. Зараз війна показала, що такої системи оповіщення загальної в громаді є потреба. Тому доручено йому це питання опрацювати, вивчити, знайти, подати програму, і вже депутати мали би визначатися із фінансуванням цієї програми. Ірина, вулиця Піднівча. Знову про вулицю Піднівча, тут точніше одну частину до номера 21. Як так може бути, що на іншій частині вулиці планують ставити бруківку, а у нас качки після дощу плавають в калюжах? Розберіться з депутатом нашої вулиці, бо він перевищує свої повноваження. З'ясуємо. Наталя, запишіть, будь ласка. По Підлівчі не може бути частина там вулиці. Ми, звичайно, не можемо все зробити відразу, але стараємося максимально врахувати думки людей. Іван, доброго дня. По вулиці Грушевського напроти Олоди був стенд. Потрібно встановити стелу загиблими у війні. Там є місце, там не потрібно ніяких будувань і магазинів і привести територію в порядок. Я тепер говорив за місце, де ми розглядаємо. Якщо там, скажімо, містобудівна рада або депутатський корпус чи на виконкомі тут не погодять, і будуть інші пропозиції, розглянемо і цю. Дякую. Тетяна Чухно, доброго дня, пане Дирів. Чого ви так забудовуєте долину будинками вулиці Грушевської, Довбуша, попри вигоду? Ззаді фабрики, стільки місця для будівництва, хай будують, а не в центрі міста до телевишки. Половинок можна будувати, а коли ж тоді навіть можливе об'єднання доріг буде, як забудовники захочуть, то проведуть комунікації, навіть торговельні центри можна будувати, колишня стоянка стоїть, чого там не будувати, а тебе, торгові центри, а все це в центрі міста. Тетяна, дякую за запитання, але давайте отак все по черзі. Що стосується будинків по вулиці Грушевського і Довбуша, дозвіл давала рада минулого скликання, і воно тільки будується зараз. Але всі дозволи, документи і аукціони проведені були до того, коли я став міським головою. Тому питання не дуже до мене. Що стосується будівництва на Половинках і того мікрорайону,
Абсолютно правильно і вірно. І ми пропонуємо всім інвесторам, які хочуть будувати, найперше розглядати можливість там. Так, питання комунікації там і дороговизни воно є, але якщо є попит, то ну, я думаю, там і буде будуватися. Далі, Микола. Доброго дня. Можливо, позаду міської ради у скверику встановити лавочки, бруківку для відпочинку. Розглядаємо і таку пропозицію. Ірина, вулиця Лесі Українки в жахливому стані. Менші ямки засипали, а на більше не вистачило. Невже неможливо туди кілька машин шутру завести? До підприємств їздить важка техніка, дорогу розбивають, а до жителів тої частини міста байдуже так і не треба. Про війну військові воюють на фронті, а ви про людей дбайте там, де вас обрали мером. Ми, пані Ірина, стараємося всюди зробити, в тому числі і десь на Лесі Українки, звернемо увагу також. Кожного разу повторюю, але ну, треба ще раз повторити. Ну, неможливо зробити всі дороги одночасно. Люди звідти там питають, а от про нас забула, про ту вулицю забула, про ту. Повірте, ніхто нічого не забув. Але неможливо там 10 людьми і 2 установками, одна з яких працює тільки ну, перший місяць, там її купили, зробити всі дороги ну, в місті і в громаді. Ну, їх сотні і сотні, а людей ну, декілька. Тому з розумінням поставтеся, ми максимально ну, робимо те, що від нас залежить, і те, що можемо зробити в цих умовах. І ще раз скажу, подивіться на громади навколо. Де скільки доріг зроблено? Та наша громада зробила більше, ніж всі вони разом взяті за цей рік. Аліна, доброго дня. У місті порозводили бардак. Ця територія Калузької районної ради. Там ніхто не робить порядок, але місто одне не в місті Калузької районної ради. Приміщень потрібно розгрібати, бардак по місту, не казати, що це наша територія районної ради. Я так розумію, що це питання щодо колишнього приміщення редакції, те, що там ззаді розвели бардак. Ну, дійсно, це приміщення районної ради, їхня територія. Ми не відмовляємося робити благоустрій, порядок в своєму місці, і ми це робимо. Але коли районна рада всупереч закону не віддає ці приміщення громаді, ну, у нас логічні питання. Так, ми поки що надсилаємо листи, зараз звертаємося до суду, заберемо це приміщення у власність громади, так як воно і має бути, зробимо там більше. Не тільки з територією, а з самою будівлею. Бо районна рада не має змоги зараз ні фінансової, ні будь-якої іншої щось там робити. Володимир, доброго дня. Можливо, від пам'ятника Небесної Сотні зробити лавочки там, забрати лавочки. Там не місце для відпочинку, тоді там не будуть розпивати спиртні напої і лускання насіння. Було це вже запитання, на нього відповідь давали. Я думаю, що ну, лавочки там точно нікому не заважають. Ми приділимо ще раз особливу увагу. Я думаю, чим більше лавочок по місту, тим краще. Люди зможуть, ну і особливо в тих місцях, де можна подихати свіжішим повітрям, помилуватися красою чи озера, чи інших об'єктів. Можливо, посидіти і помолитися біля пам'ятника Небесній Сотні чи якогось іншого. Лавочки мають бути. Питання нашої культури та і відношення до цього, ну це питання людей. В більшій мірі, а не там міського голови чи міської ради. Можна взагалі всі лавочки забрати і тоді не буде де сидіти. І розпивати чи будь-що інше робити. Не розглядайте лавочки лише як місце для розпивання спиртних напоїв. Це місце для чогось іншого. Дякую вам за активність, за ваші запитання. Переважна більшість вони ну, є
актуальними, вони є важливими. І я переконаний, що ми зможемо якусь частину вирішити. Є, звичайно, такі, які направлені на якісь деструктивні речі. Також зрозумійте, що це не буде братися там до серйозної уваги. Звичайно, ми максимально будемо старатися зреагувати на всі побажання, якщо вони є конструктивні, нормальні. І разом зробимо місто наше краще. До нових зустрічей!